обшуканими до працівників поліції звернулася місцева жителька, яка повідомила, що виявила тіло своєї дочки з множинними тілесними ушкодженнями. Як з'ясували працівники поліції, яка виїхала на місце події, тілесні ушкодження потерпілі наніс її співмешканець. Між чоловіком та жінкою під час вживання алкогольних напоїв виникла суперечка. Чоловік наніс жінці тілесні ушкодження, після чого завдав декілька ножових поранень, в яких остання померла. Чоловіка заарештовано, йому оголошено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою.